Ну, нарешті. Всім привіт. Яричик, привіт, я бачив, що я написав. Привіт, друже. Ти бачиш, що зі мною? Ля, ти що? Як ваші справи? Ого, прикольно, чувак проїхав по-бистрому 47.9. Нормально, 70-ок мені привіз, нічого собі. Як ваші справи, друзі? Всім привіт, ще раз всіх вітаю. Коротше, сьогодні у нас початок нового чемпіонату, де, типа, GT2 проти GT3 будуть. Тож, подивимось, ще починаємо на Монці, хто швидше. Ну, поки що, він найшвидший чувак з GT2, тільки аж на 7-й позиції, так що. Так що, але мені не подобається мій темп. Привіт, батя Анатолійович, як твої справи? Ти бачиш? Шалом, шалом, мандерівці, шалом, друзі, як ваші справи? Скажіть, будь ласка, як все? Коротше, я сьогодні, вон Ваня прийде, я сьогодні справжній, хто там пам'ятаєте, Джо Танта і Джиммі Блай. Коротше, мужики, у вівторок я так сильно підвернув собі галік, коротше, щоб ви розуміли. У мене галік був, як чупакабра, да. Ну от Ярік бачив, я Яріку відправляв, який у мене. У мене галік був, ну, от такого чорного кольору, напевно, якщо десь так, коротше. Так, 10 хвилин у нас. Давайте на 10 хвилин ми зробимо ось так. І пуш. Швидкий трек. Я не можу. Прикиньте, чуваки, я не можу. Ой. Це буде гучно для вас, треба робити тихіше. Все. Треба робити тихіше. Привіт. Коротше, да, Ярік бачив мій галік. Дякую. Так, поїхали. Відпустили форті, але поїхали. Так, у нас є 10 хвилин, щоб поставити квалу. Я ще не звик реально їхати на такому обладнанні. Здавалося, маєш їхати швидше, так? Але щось поки що не виходить. Я реально програю секунду своєму бесту. Так, у нас умови трошки. Я в лікарні не сидів, Ярик, що я роблю собі компресік і все. Я не пішов. Я два дні просто не міг наступати на ногу. Я реально просто як чіканок, отак блендався, знаєш. Ну ти, що мені там скажуть, що це зв'язки? Я і так знаю. Привіт, Андрюха! О, які люди! Андрюшик, я тебе не бачив вже тисячу років. Друже, як ти? Скажи, будь ласка. Ти так давно не заходив. Як твої дівчата там? Коротше, хлопці, то ж. Та ладно, нормально, я... Ні, ну чекай, дивись, я реально два дні в середу і четвер просто не міг нічого робити, ну, типа, я реально на ногу навіть не міг нормально наступати, ось. А вчора поставив собі компресик, мені сказали, який треба поставити компресик, так я сьогодні почав нормально ходити. І одразу на Монцу, проти GT2. Скажіть, будь ласка, що по звуку? Все добре? Не гучно? Якщо що, я зроблю трошки тихіше. Ярік, ти знаєш, що у нас завтра з тобою? Ну, ти знаєш, що у мене тут на четвірку стоїть, чувак? Стоїть на четвірку. Ой-ой-ой. Слава Богу. Це Мах може вимикати аеродинаміку. Ферка так не дозволить. Чувак, у мене гошний сетап. І гошний сетап в гонці стоїть в хвалі стоїть четверте крило, в гонці взагалі п'яте. Тож поїхали, коротше. Зроблю. Дайте мені 7 хвилин, я зараз поставлю хвалу від бабахою, а потім, коли буду їхати GT2, я зроблю мотор трошечки більше. А так все. Батя Анатолійович, як справи? Скажи, будь ласка, п'ятий трекшн. Яричек, ти знаєш, що у нас завтра з тобою 3 години сільверу? І якщо ми завтра їх з тобою поїдемо, друже, то я хочу тебе попросити, я зайду на сервак, але типу, там сервак о 19-й перезапускають, а в мене о 19.30 гонка за чемпіонство. Вау! Зрозумів. Все, тоді не їдемо її, друже, я тебе хочу. Ой, я тут трошечки помилився. Все, тоді завтра не йдемо. Окей. Я просто хотів... Та от, а я просто підвернув, прикинь, ну типа, далеко до біди, да? Я просто на вулиці просто підвернув, наступив неправильно в яму,
хіба на такому на пригорку нога залишилась і всією вагою я не наїду. Вона так пропустила мене, що я думав, що чесно, там і залишусь. Як я помиляюсь тут. Все, я зрозумів. Я просто думав, супер, я не можу привикнути до нього, чувак, я не можу звикнути. Прикинь, я їду погано, я маю їхати швидше. Все для того, щоб їхати швидко, в мене є, а тільки щось я поки що не їду, чувак. Ну, різниця є, але і в часу різниця є, чувак. Я не можу поки що їхати так швидко, як їхав нагав на педалях, прикинь? І нагав на кокпіті, якщо це взагалі можна було назвати на кокпіті. 49.0. Я рухаю на Запорожжі. Він у нас в Запоріжжі. Я просто, у мене завтра останній етап, чувак, той чемп мав закінчитися вже давно, але його щось переносили, і завтра у мене Мізана о 19.30, а у нас з тобою 19.00 Сільвер. І я такий думаю, 3 години, знаєш, я такий думаю, а може ти поїдеш півтори години, а я потім підключусь до тебе. Але якщо ти кажеш, що у тебе така ситуація зі світлом, то окей, без питань. А, там Ярик теж, да, розповідає страшні історії, що... Як він на вулиці все це застав, там... Там страх шукується. А, що я так погано вийшов? Так от, коротше, мужики, в мене тут без 47... Один. А я їду зараз 48 минут. Чи в черту зараз нормально утекнусь? Так, дві спроби ще є. І, блін, я просто утікаюсь в тачку. Вже мінус коло. Yellow flag in sector 3. На йоб твою. Дякую, ти мені? Ладно, я не буду сьогодні ругатись, я спокійно. Я бачу, який ти гонзик, і який би він там не був, він на такому спокійненькому. 48.1 їде тіпочек. Ще й коін зараз стрільний, я не знаю, що це за коін, чесно. Саша Барон Коін якийсь. Він теж їде дуже швидко. У мене тут без 47.1. Зараз я їду 48.7, чуваки. Просто де півтори секунди? Це буде Україна? Та звичайно. То інакше не я. Не можу ще, ну, типу, звикнути, знаєш, і то тут і тут до всього. Трошки важко. 48.1. О, чекай! Так я навіть встигаю ще на два кола. Окей. Так, я тут зараз трошечки поекономлю. Так, щоб не заважати перці позаду. Супер, і я встигаю ще на два кола. Бо можна, якщо ти за одну секунду до 10 хвилин, ти ще встигаєш на одне коло. А я по любасі встигаю. І палива мені вистачає якраз на це. Так, поїхали. Не було так сильно крутити, може просто все. З Києва? Батя Анатолійович у нас з Києва.
зараз раковний трошечки поїхав. Уф! І зараз. Бляха, муха, все загубив. А чому мене так зараз понесло праворуч? Ля, я ще тут півдесятки нашкрябав, майже десяточку. Блін, і переді мною ще парша гріє гумно. Ай-яй-яй. Ох, як туповсь, я поїхав усього. Прикинь. Ля, я просто, вона просто поїхала повз усього. Ладно, давайте, мужики, останнє коло. Блін, 48-7 це вжаханий час. Так, тут ми вже все загубили, вже десяточку б'ємо. А вибачайся, за що ти є? Ля, я вже четвертий, ви бачите, як це змінилося? Ні! Ля, її тут кинуло сраку. 48-1 так і залишилось. Так, потрібно потрапити в останній поворот параболіку. Більш-менш. Третій. І це ще не все. 48-2. Секунду просто, секунду лью своєму результату. А, це все. Да. 47-7. Трошечки... Не знаю. Я засмучений, хлопці. Я реально засмучений. Реально засмучений. Так, давайте подивимося. Ага, батя Анатолійович казав. Да, я знаю, батя Анатолійович, я знаю. Ти казав трошечки двіглав, да? Давай я зроблю так, а тут зроблю загальний 55, все. І давайте подивимось з вами на те, як їде GT2. Так, Мазераті поїхали. Це перший Мазераті, який виходить з останнього. Ну, це перший, хто піде на квалу. А, ні, он 25-й вже. Ні, там вже їдуть хлопці. Краще, друже, краще, але знову ж таки, чувак, я не можу їхати швидко, ти прикинь? Я буду трошки тихіше спілкуватися. Я не можу їхати швидко, бо. Мені не. Я не звик ще, чувак. Я не звик. Просто взагалі, ну типа. Ну, зручність супер. Взагалі тут, ну, типа, я вам якось, може, треба було знімати, знаєш, цей, як його, скажи мені, будь ласка. Може, треба було знімати огляд, як збирався цей кокпіт і тому подібне. Але, блін, я не можу. Кайфові. Зручно. Я навіть, ну, типа, знаєш, я вже змінив. А мікрофон не можу зробити гучніше. Це я так, це так, звісно, краще, воно голову навіть. Отако, да, сілися. Я просто трошки сам тихіше спілкуюсь, хлопці, бо. Бо не от. Коротше. Так от. Реально круто. По емоціям взагалі супер, чуваки. Якби я вам міг показати, як це все взагалі виглядає, я просто потім камеру поставлю. Так ти бачиш, що у мене яке світло? Я взяв собі таку лампочку.
Така, як у тебе, коротше, Ярик, зрозумів. Ну, ця кругла така, як вона називається. Кільцева, ось. Гру тихіше вже зробив, батя, нормально кажу, батя Анатолійович. Толь, вже зробив, як міг, вже зробив тихіше її. Мені самому потрібно буде трошки слухати. Так от, і, блін, по кайфу взагалі супер, реально. По кайфу взагалі пушка. Я собі поставив я поставив на педальки спочатку червону таку резинку, потім чорну. Ось бачите, це чорна така штука. Ось. Оце, типа, як правильно сказати? Найважкіше, якщо можна так дивитися, я її навіть двома руками до кінця не можу протиснути, коротше, ви розумієте, так? Ось, у мене чорна на низу, отак, типа, чорна, потім така просадочка і червона. І поставив, щоб ви розуміли, тиск на гальма 85 кіло. Іначе отак ти їдеш, кайфуєш, все просто, типа, ну, просто пушка. Саме крісло можна підняти трохи вище, можна нижче. Да. Ну, а ти маєш на увазі, що я сижу як в гоночному, ну да. Так от, саме крісло можна релігувати. Далі спинку, ці салазки. Все як завгодно, ну типа, все пушка, просто пушка. Але, блін. Але мені важко, прикиньте. Я не можу ще їхати так швидко, як хотілося б мені. Реально, не можу поки що. Я сподіваюся. Так що ти розумів, угол я поставив найвисокий. Ну, типа, най. Прям такий, типа, нахил ти десь. Не знаю, чуваки. Блін, я б вам показав, але реально зараз ви нічого не побачите просто. Але я не можу їхати швидко. Ось в чому справа. Може, знову ж, це, типа, діло звички, зрозумієте? Ні, ну ти пам'ятаєш, я ж тобі сказав, що ми 20 сантиметрів ми відрізали, бо вони були зайвими. Майже пряма спина? Серйозно? А мені майже на пряму спину треба підіймати, чувак. Я просто, в мене ноги так далеко. Секунду? Толь, секунду? Ну окей, ми зараз їдемо у нас за умовами плюс 36, але дивись, я проїхав 48,2. Ні, немає. Але, чувак, це крісло було з підігрівом, прикиньте. Але, знову ж таки, історія, яка... Я шукав на OLX, типа, це крісло взагалі з Elantra 16-го року. Ось, я шукав на OLX. Може. Дивись, я проїхав скільки, чувак. 48,2. А у мене рекорд 47,1 тут. Толь, 47,1. Прикинь. Майже. Ні, 20 сантиметрів від самого кокпіту, бо Ярік зробив такі трошечки зазорчики, щоб воно, ну, типа, він зробив з цим запасиком, знаєш. Ось тому мені не вистачало, ноги аж туди треба було так витягувати, щоб дістатися, коротше. Так от, і, блін, чуваки. Треба звикнути. Про що я казав? Про крісло. Шукав крісло, і знаєте, у нас там, типа, ну я на розборки не телефонував, я типа так дивився OLX, і там, типа, продають 2300, 2500, там хтось там 2700, ну до трьошки, коротше, все продають. І тут я таки знаходжу просто це оголошення. Да. Ось, і тут я знаходжу оголошення на OLX за 1300 його продають. Я такий, алло, сюди, підійду, заберу, 5-10. Коротше, під'їхали забрати його, а чоловік розказує нам історію, прикиньте, що від прильоту, коротше, ну я так розумію, що від уламків, просто на все посипалось на Елантру, і все ще залишилось, це, до речі, не водійське, це пасажирське. Пасажирське крісло, задній ряд залишився, і ще там якісь, типа, а так все просто, типа, тачка просто згоріла, прикиньте. Така історія. Він каже, я там... Главное, що кокпіт стоїть 9 тисяч, це точно. Але, чувак, прикинь, зараз всі ж його, типа, штовхають за такі ціни, да? 9, там, туди-сюди. А в мене, типа, в Одесі, там, Крижанівка, коротше, це, типа, а-ля Одеса, типа. Так ось, чувак толкає плейсіт за 5500, прикинь. Я розумію, що це і для нього, типа,
Але не такий, як Толі, не такий, як у тебе, а цей PlaySeat Evolution, це як він там називається. Так, де там перший, давайте. А, це він стоїть. Де там, хтось іде? Ну, 5500 за нього нормально. Он у Толі PlaySeat... У Толі PlaySeat Challenge, здається, да? А то Evolution, чи якось так. Так, ну давайте дивитися взагалі, що, як і куди. Ну, найшвидше, чуваки, найшвидше GT2 Мазір, він аж на сьомій позиції. Тю. Він дорожче. Так от він 5500 штовхає його, прикинь. Я такий, типу, можна купити і самому продати його за сімерочку десь. Ще там, типу, півторушечку наварити на ньому. Просто батя Анатолійович каже, що якщо прямо сидіти, то мені аж отак треба сидіти. Ну, не знаю. Ти сам що. Ну, вон. Ярік, блін, ще Яріку треба ж так. Ярік, все це, типа, все це купа цього матеріалу, ці профілі, все-все, і цей пофарбувати вийшло і стало все в 1000 гривень. Прикиньте. Плюс крісло. 1300 це 2300, плюс купити, ну, типу, щоб все закрутити, все поставити, там, ці куточки, саморезики туди-сюди, у нас під 90. Ну, ти мене не побачиш. Я знаю, що має отак бути, що, типу, над кістю має бути, типу, знаєш, ця, типу, до керма, і далі від керма вже має бути кість. Ну я так, типа, я трошки нижче сиджу, щоб нормально тиснути на педальки. Ну, коротше. Стоп, а чому? А чому чувак ставить квалу? Та должен. А чому чувак ставить квалу? А гэта... Чому чувак ставить зараз квалу? В чому за прикол? Десять хвилин. Та ні, ні, Ярик, я так не... Десять хвилин було для ГТ... 3, 10 хвилин було для GT2. Чому зараз цей тіпочок... Диві, він доїхав до п'ятої позиції, але... А ну давайте зайдемо в Discord. А, ну да, так, ти теж правильно. Ну, тут вона регулюється, але, знаєш, тут, типа, висота регулюється від того, як ти витягнеш цю штукенцію. Тобто вона може стати вище, але вона стане ближче, розумієш. Тоді мені потрібно далі від'їжджати, але якщо я далі від'їду, я не буду... в свою чергу до цей не буду в свою чергу дотягатися до педалік. Оцей тіпочек, а ну давайте зайдемо. Просто мені реально дуже цікаво, мужики, як так вийшло, що чувак просто взяв зараз поставив хвалу, якщо він не мав права на це. Де цей чат? Хтось написав йому? А, ось пише, yes number 284. Так 47-1, прикинь, чувак. Ну, я думаю, знову ж таки, треба розкатувати, чуваки. Треба розкатувати. Хто ти це такий? Тащик якийсь. Тащик 84. Але знову ж таки, зараз треба бути максимально обережним в першому повороті. Максимально бути обережним в першому повороті. Нам ще й прикиньте, нам накинули тут 19 кіє. Врум-врум, Дімончик, привіт, друже, як твої справи? Тут у нас все нормально. Бач, п'яте крило, бач, Анатолійович. Good luck, thank you, man. Good luck, каже. Що по... Паршаку зробили мінус 38. Да, я буду дивитися. Бо ще знаєш що, чувак, Мазір на сьомому місці зараз як полетить, бо в них і розгін краще, і у них вони напрямі швидше нас. Так що дивіться, хлопці. Снайпершут якийсь, 1-2-3. Відосику ставте, так. 38 кг мінус у Паршака. Я не думав, що Паршак поїде. Плюс 3 ламбі, а ферці накинули 19, прикиньте. А все. А, він тільки беха плюс 20. Бехи теж щось накинули дуже сильно. А все, бачите, більше і нема таких, типу, ну, взагалом.
Паршак, ламба, фірка, жодного. А, ні, вибачайся, ось є один мак. Маку плюс 40 накинули. Ну, коротше. Так що так, хлопці, їдемо. Ми з вами одну годину. Одну годину ми маємо зробити. О, це нормально. Йо, аж. А це я нормально побачив, що тут? Трошечки ненормально. Може через це я і не їхав, чуваки? Може я через це і не їхав, хлопці? Що в мене там, ви бачили, все в нуліну стояло? Може я щось наклацав на гошних настройках, чуваки? Оце було... Прикиньте, я просто так щолкав, типу. А воно просто, типу, праву сторону, ви бачили, в нуліну все стояло? Так, добренько. Може через це я й не їхав так херово? Я ж їхав тут на ферці. Я ж їхав тут на ферці 47-1, чуваки, а зараз такий. Як ти пам'ятаєш на цьому відосіку? What the fuck, motherfucker? Ля, як так трапилось, що там все в нуліну стоїть? Це смішно було зараз, нормально. Я реально. Я француз. Ну ти француз. Ой, давай, повертай. Блін, реально, може через це я не їхав? Блін, хлопці, але завтра, знаєте що? Завтра Мізана на Макі. Ну таке. Я реально, Ярик, я думав, коротше, знаєш, що ми зайдемо з тобою на ми зайдемо з тобою на сервак. Ну, я перший зайду, ти потім. Ну, тоді буде контент, чуваки. Ти поставиш сам квалу, поїдеш півтори години. Я не блін, Толь, відволікся, чесно. Я взагалі заходив сьогодні, дивився, як ти там їдеш. Я пам'ятаю, да. Бам-бам, дід-бам-бам. Серйозно? Та бать, ну це ж... А, ти... Та от! Блін, ну чу, а я ж розумію, щось не так, чуваки, ну щось, ну реально не так. Але коли я встиг це наклацати? Що я прям все в нуліну там... Ай, дурко, ой, дурко. Ну да, я бачу секунду, улью. Ну нічого, тоді зараз будемо боротися за першу позицію, окей. Знову підіймати собі рейтинг, бо тут виключно хлопці на ПС катають. Так що, а мені рейтинг знову хочеться підняти до 3500. Як мінімум, а то й більше. І знову хочете повернутися хоча б в п'ятірку найкращих пілотів на PlayStation. А не так як. Я був взагалі четвертий, а зараз навіть не в десятці. Ну нічого. Ну це зараз було смішно. Це реально було смішно. Добре, що я просто поклацав, бо, ну типа. Думаю, так поклацаю, типа, подивлюся. І просто дивлюсь такий, опа, що там все в нуліну стоїть. Ну подивимось. Толь, а чому ти їдеш? Та ну йому мінус 39, чувак, у нього мінус 38, вибач. Мінус 40 кг на цьому, на балансі. Звісно, він буде їхати, бляха-муха. Найголовніше, щоб ми зараз вижили. Це найголовніше. Зараз паршак ліворуч від мене ж теж паршак, чуваки. Зараз як вистрілю. Там тільки. Тільки читай номер. Дякую, друзі. Все буде. Все буде. Дивіться, сьогодні навіть без крику. Я подивився, як Хонзік на спокійному їде, чуваки. Він ставить квалу з топами, сам топ, а ставить квалу 15-й. Він такий, ну. Unlucky, я такий, окей. Та все буде добре. Там знову ж таки подивитися, як стартане Мазер, бо Мазер нас буде зараз всіх іміти. Дякую. Green light, give it all you got.
Диві, як Паршак стартує. Так, не вбити, не вбити. Дякую. Я сам. Ну, я сам там ліз на нього. Мені здається, що я сам ліз на нього. Я просто чесно, я думав, що я вже проїхав його, а він... Він все ж таки опинився там. Я сам винен там. Ну, все добре, поїхало. Опа. Нормально, нормально. Чесно, сам винен там з ламбою. Я його, чесно, не бачив. Ну, я дивився вперед. Оп! Оу! Ох ти! Я дивився, чесно, дивився тільки вперед, знаєш? А потім, коли почав повертати ліворуч, бачу, що він з'явився у мене в радарі, і думаю, блін. Ну, я думаю, там не сильно. Так, секунду. Так, поїхав. О, зараз найголовніше не відпускати. Ні. Ну, трошечки заліз, але він живий, я живий. Ніхто нікого не розвернув. Все нормально. Так, треба не відпускати зараз хлопців попереду, і все буде норм. Поїхали. Зараз треба знайти тільки свій темп. Там взагалі вони щось, бачите, відстали. Ой, забув трекшн перемкнути тут на п'ятий. Вона так важко розганяється тут на сьомому. Та все нормально, я ж один поки що. Під'їду, трошки помовчу. Все буде нормально. Позаду взагалі ми вже від'їхали, да, на 2 секунди, бач. Намагаюсь так. Ой, ламба. Ой, ламба. І що? Ну що я міг заробити, скажіть мені, будь ласка. Блять, просто 20 секунд. Ну йоп твою мать. Просто чувак сам нахіроманів, бляху муха. І просто зупинитися. Ну я просто він став. Ну я не міг нікуди поїхати. Дебіл, блядь. Мене прямика тебе немає. Дивись, я в сліпі навіть не їду так, як маю їхати. Та їдь давай! Ти прям потрапив на солоденьке. Я просто думав, що він адекватний, його виставив кудись подалі, але не прям на мене. Та похер. Зараз цього парубка я з'їм. Я бачу, що він їде боком, але я думав, що він не буде, гальмувати чи щось. Що він дозволить, щоб його, винесло. Але ж ні, він почав гальмувати, що він вже хоче залишитись на траєкторії. Зараз я цього, спробую об'їхати. Але ремонтуватися я не буду, чого кізе. Ремонтуватись на 20 секунд – це смерть.
наче їдемо поки що. Ну, нам не вистачає пряміка. Прям дуже не вистачає пряміка, дивись нас. Ні, тільки повний. Так, да, я 30-ки йому б'ю з кола, я... Мені немає пряміка, дивись, 260. Ледве-ледве. Та похер вже. Та не наїжджай на цей бублик, блядь. Та щось нічого немає, Яріку. Супер, Вань, супер. Та, на двох. Я боюсь, не витримаємо. Ух ты, ё! Зараз могли відправитися в неймовірну пригоду у стіну. Ой-ой-ой, це прикольненько. Та важко, чувак, на двох 24 години. Да, оце точно. Спина точно, дякую. Так. Хто, я? Чим? А, тим, що не витримаю 24 години? Не знаю. Важко? Та це тільки на ПК, чувак. На PlayStation... Взагалі на PlayStation, бач, ніхто не робить ендюріки. Людям не цікаво їхати гонку на витривалість. І мене це, типа, якось... Чесно, ну типа засмучує. Я теж думаю, що не витримаю чого. Це нереально важко. Твою мать, блядь. А то що срезка? І так гальмував, як міг. А,
була б сіріша тачка, я б зараз би його, може, і дьорнув. Та я ж йому потім віддав позицію. Ну да, Ярика, да, у Ярика свої траблі. Ну, чувак, ми їхали з тобою 10 годин, ну, типа... Ну, норм, 10 норм. А, то ми і 12 їхали на двох. Я нічого, 10 ми перші, так, нічого не можу зробити, чувак, і бита тачка не дозволяє мені їхати так, як потрібно. Ну, ой-ой-ой, серйозно, Толь? Так ти вже все? Готуєшся? Та я от теж думаю, може мені все ж таки зробити ремонтик, зараз відкатитися і їхати далі ці 45 хвилин, типа, дубасити як треба? Що ви скажете про це? Да, при тому, що заміна гальм була, це точно. Може, хлопці, а? Що ви скажете, робити мені це? Бо я багато втрачаю, і я не можу ламбу обігнати. Окей, добре. Ти краще розповідай, як там робити? Окей. Окей. А я ремонт не зможу без ремонту, Толь, вона не їде так, як мені потрібно. Ну просто я не можу їхати. Ну я ламбу не можу догнати. Ну диви на мій темп, 49.1. Це, ну, коли я маю їхати на секунду швидше. Так, на 45 хвилин, при 3.00, скільки мені потрібно? Ну, Ярік, порахуй, будь ласка. 3.03 у мене розходик. Та отож. Це я навіть вже відпустив лампу. Розумієте? Поки я сам порахую. Показує. 76. Будемо андеркатити, бо по-іншому ніяк. Дивіться, я скільки програю.
Ну диви на неї, просто повністю бита срака морда. Буду. Я думаю, що я поїду на секунду швидше. Зараз будемо відігравати з самого кінця. Ну, як буде, так буде. Гірше вже точно не буде, чуваки. Щоб я коло не програвав. Ага, він в Аскарі зараз перший. Так. I'm ready to fight. У мене зараз буде чисте повітря. 4, 3, 2, 1. Окей. Так, 20 секунд я йому програю. Блін, він виходить з останнього повороту. Ні, нормально. Немає він до мене під'їхати. Я сподіваюся на це. Все, поїхав. Ну що, андеркат? Окей, все, поїхали, чуваки. Пуш. Найголовніше, що попереду аж 35 секунд переді мною. Ой. Гума ще холодна. Да, окей, да. Добренько. Щоб точно, да? І ще ці рукавички взяти собі якісь. Щоб взагалі думали, що я якийсь кіберкотлета якась. Я якось намагався, Батя Анатолійович, я намагався їхати в звичайних таких, знаєш, типу робочих, коротше. Мені взагалі не сподобалось відчуття, ну, типу, на руки не сподобалось. Да, Баршак мене з'їдає. Скільки він їде там? Ну, який в нього? 48.1, окей. Моя черга. То лаже. А, ти такий прогоночний, да? Та вони і коштують, якби теж нічого собі. Я ні. Поки ще ні, на жаль. Може, у майбутньому. Я стара котлета, да. 100%. Витримає. Має витримати. Йопці, блядь, коли в мене без 49.1 на питі тачці. Прикольно.
що ми гальмувати будемо сьогодні, Феррарочок? Щось я поки що не відіграю, а навпаки програю, блядь. Хоча мені здавалося, що я коло проїхав, ну, типу, достатньо непогано. Оп, окей. Давай мені другу, мені покер. Окей. Ну да. Вона якось дивно гальмує. Один раз наче відгальмовує, наступний раз взагалі ні. Так треба їхати 47.9, але їхати без срізок. Так, ще разочек. Да. Міні. Міні-кіфтельки будуть. Ні, ну ми спробуємо, тож ти теж на нас чекай. Тобі скоро прийде фанатек, може, дай Боже, все буде добре, ми з Яріком прийдемо на ПК. Та йопту, диви, вона просто сюди не хоче гальмувати так, як треба. Ну і що це? У-у-у! І що я так відіграю? А ровним рахунком нічого. От тобі я й кажу, Толь, що я не можу їхати, я не можу звикнути. Мені поки важко, прикиньте, або може я настільки звик до цієї вонючої табуретки і вонючих цих педалей, але у мене на всі, на абсолютно на всіх треках в мене впав темп приблизно на секунду. Я не знаю. Я тебе добре знаю. Ти якщо заведешся, тебе не зупинити. Тому, Толя, отакі справи. Я не знаю реально, з чим це пов'язано, мужики, але... Може бути пізмаралька? Так, але по відчуттям не начебто я їду. Ну, плюс-мінус. Так, ну дивіться, отой тащик, він був прям за мною. А, що він щось, може, поламався? Ще хтось зламався, так, секундочку. Та-да, я розумію, що гальмування тут вирішує дуже багато, але поки що мені важко. Реально важко, чуваки. Так, переді мною, здається, ще нічого не робив піш. Треба звикнути до цього гальмування, знаєш? І я так само думаю, але це треба катати. Змінив. І вагу поставив іншу. Та я ніби відчуваю по гальмам, що все, ну типа, мені все подобається. Он мах на пітах, переді мною, я перший, хто робив це. А, ну бачиш, може так воно і буде потім. Бо поки реально, хлопці, важко. Типа кайф? Так. Кайфую я... Ой. Кайфую від того, як, ну типа, взагалі від відчуттів. А темпу, на жаль, немає.
Ну я дуже на це сподіваюсь, друже. Реально дуже сподіваюсь на це. Хай по-іншому ніяк. А ти ще пишеш все, поїдеш швидше на 2 секунди з кола. Ага. Поки на секунду повільніше. О! Це точно, і тут я з тобою згоден. О, нарешті. Та вони всі. Це ж не ці, знаєш, не дешманські. Вони коштують нормальні, так? Так, ну вони починають їхати на піти. Ну просто позаду мене лідер. Позаду мене лідер. Жовтий прапор. О, там хтось їде. Будь ласка, плюс позиція. 47.9. Це точно. Ото б було в лакшері, да, Ярик? В мінус. Та я теж. Хоча б під'їхати до когось. Двадцять чотири секунди програє третій. У тебе виходить, друже, в тебе це виходить. Тебе це виходить. 124. Ах, і він взагалі позаду мене дуже, ну, близько. Оп. Ага, ось попереду мене вже і виїхали. Хто це виїхав? Це виїхав. Група 3 якраз виїхала, окей, поборемось зараз. А, та він коловий, що поборемось? Та-да, я вже сподівався. Я вже сподівався, як принаймні якась боротьба, ага. Ну ні, так близько не потрібно їхати, Саш. Thank you.
Ярій поїде. Ну, блядь, ви сьогодні наді мною знущаєтесь? Скажіть, ви сьогодні наді мною знущаєтесь, блядь? Ідіть ви нахуй, блядь, з такими гонками, блядь. Мені не вистачає адекватних пілотів, блядь. Зараз я... Ну це піздец, я вже гальмував, блядь. Я вже гальмував пол, що ще робити, блядь? Блядь, нахуй таких долбойобів сюди набирають. Я казав, що не буду ругатися, блядь. Ну чесно, так, ну, сюди набирають, я не знаю, як по оголошенню, чи як, блядь. Ну все, там знову, вона знову не йде. Не буде нічого. Просто я їхати більше не зможу швидко, розумієте? Це все, це габела. Ну диви, вона просто боком їде. Оу! Оу! Ну і що? Вона просто боком їде в повороти. Я навіть Мазераті вже програв позицію. Він вже був на пітах. І Ламбі програв позицію, вона теж була. На 12 секунд. У мене тепер немає перемика взагалі. Знову. Тоді була на 17, зараз на 12. Ті ж яйця тільки в профіль. Вон буде її сильно душити, батя Анатолійович. Це точно я від... Найголовніше, що я 124-му програв. Якби не той контакт, я був би зараз на десь на 4 секунди ближче, і я би боровся до 124-й, а він бореться за третю позицію. Ми би відіграли все і повернулися би за боротьбу на четверту позицію. Диві, як на прямій. Ну це група 2. Я на прямій її не наздоганю. Ви бачили, як у неї блимає від ліхтарів моїх? Він теж буде, так? Да? На борду буде. Мені потрібен 124. І другий. Та коротше. Ну я там заліз ще так, чесно скажу. Ну він розуміє, чувак, йому ще на піт їхати, а я вже був на пітах. Він же бачить це. Чи він ще плюс поз... Плюс позиція від п'ярки і п'єш від катенерти. Ну,
як тобі сказати, друже? Ти бачиш, як вона їде боком? Опа! В неї морда бита, і все одно важко. Де 124? Ну він їде... Може він помилиться? І в мене буде шансів. Зараз їде, коротше їде, зараз побачимо. 147-й позаду помилився. Ні, ну то що, ну... Просто морда не хоче повертати. Я її сильніше закидую, може від цього. Дванадцять секунд до четвертого. А я був би, боровся би за третю. Окей, поїхали. Їду, давай. Короче, зараз спробуємо, мужики. Боротися до кінця. Все одно будемо боротися до кінця. 13 до нього, так? Ого, а вони що, ріже так фарєбрики? Давайте, 12 секунд, 22 хвилини. Ну, все можливо, все можливо. Може він ще десь помилиться. Минута 50 він їде. Зараз 4 десяточки відрізує його. Я українець, хай він мене боїться для комбука. Я як в капітошці, пам'ятаєте? Щоб мене боялись, щоб не насміхались. О, бачиш, що вона просто сюди не хоче? А я 49,5 десь проїду. Ну, десяточку, ну, да, навіть 49,4. Дві десятки це занадто мало, 49,5 рівно. Дві десятки занадто мало. Десятку, десятку.
перший, я пам'ятаю. Та я ж просто дивлюсь. Їду, їду, Батя Анатолійович. Що мені залишається? Ух ти, йо! Я все одно бачу. Или ти хочеш, щоб я отак їхав? Ні на чого не дивився, тільки вперед. Фокус. Ну давайте так спробуємо. Я буду знати, хто на якій позиції. Давайте, фул фокус. Вам так цікаво не буде, чуваки, я так і зможу з вами спілкуватися. Добре. Ну так, інформація. Добре. Чи я буду цей, як Фрідман? Фрідман взагалі, чуваки, він катає без всього. Немає ні індикації, нічого. Він тупо як за кермом, він то їде і все. Друже, ти знаєш, що таке блакитний прапор, ні? Дякую, ти спочатку не дав мені розігнатися, а потім пустив. Ну, може бути. Тому він і був топ-1 пілотом. Але він навіть без дзеркала їде, прикинь, Батя Анатолійович. Ну, без дзеркала це важко. Він так подивиться назад. Звичайно, розумна людина, він підтримує нас. Він каже, вже давним-давно Путіна би. Ні, ну може бути правильно, він не відволікається взагалі на нічого, він тупо їде. Да, у нього немає взагалі ніякої інформації. Здається, навіть оцей тиску, всього цього немає. Так, у нього там... Ну, у нього такі, нога заболіла. Ну, а може, ну, дав плакати, типа, знаєш, для підтримки, типа, ні? Мотивація, типа, давай, ти відіграєш у нього. Я думав, навпаки, типа, коли ти там кажеш чуваку, давай, ти з'їв у нього пів десятки, давай, там, ти з'їв там, туди сюди. Типа, чуваки ще хочуть. А взагалі як працює у вас? Типа у вас якесь радіо, воно якось налаштовується чи що? Цікаво взагалі. Ой, пізно. Все, зрозумів. Тому буду їх побачити зараз. Прикольно. Ну, це прикольна штука. Я б хотів би побувати на таких гоночках. Ну да, просто я ж чомусь питав. Фу, я злякався, що дисконект, бо чувак попереду просто поїхав кудись праворуч. Я ж чомусь питав у Батя Анатолійовича, що він підказує, ні? Ну, типа, якщо потрібно їбашити, бо якщо, ну, типа, нам потрібно їбашити, то я Яріку
ну, типу, навпаки, типу, аля підтримує, знаєш, каже там, ти, ти відіграв зараз на колі там. Три десятки, дві десятки, дивись. Ай-яй-яй, я все одно. Ну от та отож. Ой, я все одно, я колись потраплю до тебе на гоночки, бать, там торчик. Я дуже хочу на це подивитися. Блін, 4 години. Клас. Тому я ж кажу, я спитав, бо я Яріка типа аля підтримую. Але може знову ж таки, не потрібно йому нічого казати. Поїдемо обов'язково. Ну і поїдемо, Яріку, поїдемо, поїдемо. Якщо до батя Анатолійча поїдемо обов'язково в гості. Давайте спробуйте залишатися на п'ятій. Вона ніби дозволяє крутити себе. Його. Ну, Яріку, я дуже сподіваюся, що ми завтра, що я встигну однією сракою на два базари, що я встигну приїхати і там свою гонку, і встигну піти до тебе на 3 години. Дуже сподіваюся на це. Що в тебе буде світло, і ми поїдемо все як треба. Треба так чіпати. Сильно хочеться зарізати його, той, що вправо знаходиться. Але все одно. Ну так, да, там 7 годин має, чувак. 7 годин вони перезапускають сервак. Зараз батя знаходиться з куди? Окей, а що взагалі для цього потрібно? Ну, типа, бабки. І все. Ну, от, наприклад, я хочу зареєструватися. Чи мені потрібно брати свій кар в оренду його, типа, чи... Залив трошки це коло. От, наприклад, я хочу зареєструватися у вас. Ну, то, що Домінік приїде для вас, до вас, знов таки крутяк. Наприклад, я теж хочу поганятися. Я маю десь зареєструватися, взяти його в оренду чи якось там на прокат карти. Вон ми з Яріком поїдемо. Ой, блін, забув дзвінкнутися ми. Ну окей, навіть на спринти, що мені потрібно зробити на спринти? Щоб зареєструватися на спринти, мені потрібно десь зареєструватись, так? Тільки гроші. Я ж правильно розумію, тільки гроші. Слухай.
А тепер питання, скільки? Я просто не встиг прочитати, що ти кажеш, що отакі, ой, не туди. На 10 годин, на все таке, чи ми не зможемо туди поїхати. Чи це все складно, чи що? Чекайте, хлопці, я ось дивлюся, вистачить мені ще на 5 кіл, чи не вистачить палива. Да. А спринт скільки триває? Повертай, манюнько! Все зрозумів. Ай-яй-яй, хлопці. Якщо що, я під'їхав до нього. 5 хвилин. Відкрили туди. Он він, через одного. Що ми, хлопці? Зараз. Отак не треба помилятися, Саша. Давай. Оно він. Давайте, 5 хвилин. Бачу. Так, хлопця, ну. Все нормально, Батя Анатолійович. Ви можете писати, я просто не відволікаюсь. 5 хвилин праці. Даю ящик, даю. Зараз, ну хоча б спробую, принаймні спробую. Ну так.
та й перед ним там дві тачки, щоб у нього сліп не був зараз. А у нього є сліп. Ух ти! Обережно. Ага, голові його пускають. Ааа, я застрягнув! А я застряг за ним! Ну так, трошки, я загубив десь 2-3 десяточки на нього. Ой-ой-ой, вони бок-бок будуть заходити в перший поворот. А, помиляюсь. Ще два кола. Він пустив. Він пустив. А чи це не він? Аутру, ДТХа! Ну він пустив, Батя Анатолійович, я хотів поборотися. Чуваки, так я виграв би цю гонку, ви розумієте? Ладно. Окей, як скажеш. Я слухаюсь, бачите? Я слухняний. Final lap. Це непогано погодитись, хлопці. Пройти через такі білі страждання. Ху, давайте ще одне коло бабахнемо. А, я думаю, бляха, я ціле коло проїхав на п'ятому трекшені. Присніть, я думаю, чого мене так трошки типа хитає. Казав не відволікатися. О, чекай, там ще жовтий і щось попереду. Найголовніше зараз би не вбитися.
Я просто не знаю, скільки там позаду мене до тачки. Там позаду, то він пустив десятку, я не знаю, хто такий десятка, але 124, що він, ну він реально погано їде. Може у нього паливо він погано розрахував і він економив його. Та є, спокійно вже їде, бачимо тут. Все. І бачим менше одного кг навезу на фініш. І я бахнув 78, да? 77. Фу, ну якось так, друзі. Дякую. Ну з 20 якого? Першого, да? Після піта ми доїхали до другого. Нормальненько. 0,6 довезли. 76, да? Ну ти жукра. Ні, ну ти бачив, непогано. Все ж таки, блін, так і ми збиті, диви яка бита. Ми ж другий раз залетіли, ж бляха-муха. Ну гарно, непогано. Мені сподобалось, чесно вам скажу, сподобалось, друзі. Будемо, я буду намагатися. Ось він, цей хлопчик, я не знаю, ух ти йо. А, він цей. Цей чувак, взагалі, він був перший, а приїхав аж п'ятий. Ну, я розумію його розчарування трошечки. Давай, друже, ну непогано, погодьтесь, друзі, що це було, типа... Дякую, друзі. Ух, ну 44 секунди. Да, у нього, я думаю, може він по тапляку щось просів, але прорахувався, ви бачите? Ну, нормально. Тобто, дивіться, ми програли 17 секунд на п'яті. 44. Дякую, дякую, батько Анатолійович. Мені приємно. Ну, непогано, я знову ж таки, ти ж розумієш, що ми виїжджали з п'ятів, яким там, типа, 21-ми, да, чи якими. І ми були 13-ми з 14-ти в своєму класі і доїхати до другого місця. Навіть нехай ми програли 44 секунди першому. Окей. Але це на битій, ну так настільки битій тачці, плюс ще з ремонтиком у 17 секунд. Я думаю, що взагалі це типа непогано. Тобто, якщо що, могли навіть ми десь тут і за перемогу зробити файт. Але, чуваки, завтра 19:30. Я розумію, субота, може у когось свої плани, але завтра у мене цей фінальний етап там в одній лізі, де, пам'ятаєте, коли Сережка, а Ярік там навіть, Ярік теж там брав участь, коли Ярік переміг Індіанаполіс, коли у нас Сережка трапився невеличкий інцидент. Ось, я там у всіх гонках приїхав перший, дякую, дякую, друже, від серця. Ось, я там у всіх гонках приїхав перший, і навіть мав приїжджати у цьому, у СПА перший. Ну так, да, ти знаєш, блін, це в голові, всі проблеми наші у голові. Так ось, завтра заключний етап, у мене там плюс 10 очок від другої позиції. А лайки всього 2? Ой, я ж злякався. Та нічого. Green light. Go. Ну, просто, бачиш, ніхто... О, а ну чекайте, дивись. Дивись по настроїчкам. Зараз у мене ось... Ну, тут все рівно. І тут все, зараз вже все рівно. Ну, окей, не все рівно, все однаково. А давайте подивимось на квальні. Ось тому я і не поїхав, хлопці. Я тут щось начудив, бачите, і в мене чого воно тут так сталося. Тому я і не зібрав квалу. Я ж думаю, чому я їхав 47-1, а тут просто бах, і взагалі не поїхав нікуди. Ну нічого, так ось, хлопці, завтра Нісана,
Я дуже не люблю цей трек, взагалі, від слова «Завтра Мізана» і ще й на Макі. Заключний етап, 10 очок від другої позиції, і там я можу стати чемпіоном. Тож, 19.30, а ще у нас з Яріком завтра на 19.00 взагалі заплановано 3 години цього. 3 години Сільвера. Тож, якщо що? Якщо що? Якщо, дай Бог, у Яріка буде світло завтра, то взагалі супер буде, чуваки. І я думаю, якщо ми взагалі все у нас вийде об'єднати, то Ярік поставить квалу і поїде перші півтори години, а я проїду свою гонку і потім заскочу до Яріка. Бо ту гонку я маю їхати. Я там трошечки пропустив один етап, потім з Сережкою ми там тоді то, що розкралися. От так отож, це два різні чемпи, розумієш? Це два. Ні, ну то там на 19.30 саме чемп, а на 19.00 просто типа фан-гонка 3 години. І якщо я все розрахував, якщо типа Ярік поїде сам, вони плюс-мінус однаково починаються. Але там годину гонку, а Ярік, якщо поїде півтори години, то я встигну якраз на свій стінт, розумієш? Ну, та ні, все буде добренько, чувак. Ну, знову ж таки, мені потрібно їхати Мізана. Я Мізана... Ну, по-перше, я Мізана... Да, завтра все одно на зв'язочку. Ну, для мене Мізана ось. Тут їдуть 9-9. Я просто дуже погано знаю Мізана, хлопці. Від слова взагалі. Так, ну, дивіться, ЄСЦ вони називаються. Угу, так. А де їх сервак? Чекайте, де їх сервак? Мені просто не подобається Мізана. От реально не подобається. Так. Ось вони. Завтра тут має бути гонка. Вони просто переносили її, переносили. Зараз, секундочку, я зайду на 7 грід, подивлюся. Ну так. Ну так. Чого немає їх у гонок? Камон. Просто немає ідеї. Ну ладно, бог з ним. Він просто такий срезкодром, на ньому так багато можна нахватати срезок, чесно. Вон, дивіться, тут вже хто когось побували. Ну да, SA-20. Ну, подивимось. Так, хочеться, в мене ж знову ж кажу, зараз я вам скажу по результатам. Я просто не їхав в Сільверстоун, на жаль. Якщо б я поїхав в Сільверстоун, я міг би завтрашню гонку не їхати і став би чемпіоном, розумієте? Ось, і плюс я наламав ще дров в цьому, у СПА. Я СПА стартував перший, їхав, там півтори години було, їхав перший. За 45 хвилин я від'їхав від другого на десь 40 секунд і просто на пітах залетів, а там ще потрібно самому вмикати пітлімітер. Залетів. Отримав стоп-н-гоу, і ви розумієте, на СПА отримати стоп-н-гоу 30 секунд. І після пітів я виїхав, був 10-й, і за 25 хвилин я доїхав до 3-ї позиції. І сам знову ж таки наламав собі. Ось, у мене 254 на 244 у чувака. Але він теж на Макі їде завтра. Тож... Ну, хочеться проїхати, взяти собі чемпіонство та й забути цей чемп. І може я встигну все ж таки до Яріка. Та це не перший раз. Взагалі, типу, все буде нормально. Коротше, друзі, я вам дякую всім, хто пішов. Супер! Ну, насамперед, я сьогодні чесно задоволений, чесно вам скажу. Я не очікував, що ми зможемо прорватися аж настільки далеко. Блін, я ще думаю, що з камерою, я так побачив, як Бішов. У Бішова камера, типу, вона піднята догори і згори трошки знімає. Може так собі зробити трошки, щоб.
Бо так ви не бачите навіть, як я, ну, типу, кермом маслаю, воно у вас тільки вон так трошечки, типу, взагалі бачите тільки виключно мене. Добре, друзі, Яричек, ми завтра з тобою на зв'язочку. Батя Анатолійович, дякую, що був. Взагалі, дякую всім, хто був сьогодні. Дімон, дякую тобі, ти сьогодні був, але щось мовчав. Ванечка залетів, написав, але знову ж таки, я там був трошечки сконцентрований. Кагалік, ну таке 7 на 8, але я поставлю, чувак, я поставлю компресик. Блін, ти мені краще скажи, як... Я бачив твій кружочок, друже. Ти скажи, як рука малого, друже. Я розумію, що там просто біда. Чувак, я подивився кружок, думаю, йо, далеко до біди. Блін, мужик, мене вбили. А ти ж, де? Ти щось мені писав, де? Я тебе не морожу, я тебе люблю. Друже, як я можу тебе морозити? Чувак, плохо. Та я так і зрозумів, я побачив кружок, що ти написав. Це капець, чувак, це просто жестяк, чесно. Знову ж таки, далеко до біди. Я наступив в яму, зламався, малий наступив на м'яч, блядь, зламав собі руку. Ну це просто як так, правильно, прикинь? Ай. У мене був нереальний камбек, чувак. Мене вбив, ну я, може, і сам вбився, коротше, я вбився в чувака на 17 секунд. Розкрашився, тачку розкрашив. Зробив андеркат, поміняв її, типу, відремонтував, виїхав, і мене ще раз, бжж, на 11 секунд. Я, коротше, з 21-го... доїхав, так, да, добрий яйчик, я з 21-го доїхав до 2-го, чувак, так що можна було ще боротися за перемогу. Все, завтра, дуже сподіваюся, що ми з Яріком поїдемо і 3 години, і я поїду ту в Соляру, і потім знову застрибну до Яріка. Так що, дякую, друзі, всім дякую, давайте, всім добраніч, всім тихої, мирної, спокійної ночі. Ярік, хочеш, я тебе сам зараз наберу, щоб ти, типа, давай я тебе зараз наберу, яйчик. Все, всіх обійняв, припідняв. Давайте, до завтра. Завтра о 19.30 ми... Таке життя, воно бентежне. Нічого за не поробиш. Всі, друзі, давайте. Всім тихої, спокійної ночі. Яричик зараз тебе набираю. Давайте. До завтра. Завтра 19.30 100%. А дай Бог, все буде супер. Ще й... Компрес зараз піду зроблю. Поспілкуюсь з Яриком, бо у Ярика ж світло є, знаєш. Як це, пам'ятаєш? Я прокидаюсь кожний ранок, в хаті нема світла. От у Ярика так само. Світло є чи нема? Світло є чи нема? Взагалі, знову ж таки, у нас завтра має з ним бути 3 години. Але у мене завтра остання гонка в чемпіонаті, де я перший. Так що, якщо зробити шахір-махер, то я встигну і там, але якщо Ярік поставить квалу і поїде перші півтори години в соло, він поїде, я встигну до нього приєднатися. Якщо ні, то окей. Якщо ні, поїдемо на оці крилюльки. Диви на цю... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, от на такий поїдемо. Так що, до речі, Ярічик, Діма той, що пише, це все завдяки йому, це завдяки вам, Яріку і Дімі. Так що, дякую вам, друзі. Все, за двома зайцями. Ну, я хочу, ну, то там чемп, розумієш, там чемп, я хочу, найголовніше, щоб не за двома яйцями. Там чемп, де я хочу просто стати чемпіоном. Де я хочу стати чемпіоном. А 3 години, ну, знову ж таки, ми з Яріком давно вже не їхали індюріки. Так що... У нас там знову намічала Сімола. О, диви на цей мак. Ай-яй-яй. Який він гарнючий. Намічалася у нас Імола, але вони щось переносять. І вже там відписало, 7 команд залишилось. А завтра 3 години Сільвера. Ну, чому б не поїхати? Так що. Все, друзі, давайте. Дякую всім. Дімон, можеш... ну можеш не перемотати. Там просто нормальний камбек був. Дімончик. Все, давай, кисунчик. Завтра з тобою на зв'язочку. Дзвонимось, а Яріка зараз набираю, спілкуюсь, а потім ставлю компрес і баю-баюшки баю. Ну, бля, ну окей, давай, типа, експертну думку. Людини, яка катає на тачці більше 10 років. Отак зовні. Дімон, якщо ти тут, кисунь, якщо ти тут, скажи, будь ласка, от зовні, подиви на цю, просто, ну, не вона завалі, ну, подиви на неї. Ну, ну, бля, ну він занадто гарний, мак. Ну, занадто гарний. І тепер диви на цю бричку. Бісить он мене. Чекай, Дімон. Тут. А тепер диви на цю. І от просто експертна думка людини. Он красивий, він гарний, він цим і підкупає, чувак. А звуком він не підкупає?
Ферки що там, V6 стоїть чи що? І вона така, а мах прям, він дує на всі бабки, чувак. Фірка теж непогана, але у фірки мені не подобається срака, а маг він весь гарний. Диви на цю, ну що це за бляха-муха, що це за козирьок від кепки, бля. А так, ну так вона теж непогана, диви на неї. Мені чим подобається фірка, що ти просто, типа, дирку, да, а от я теж, обидві бризьки. Жук. Чуєш? Чим реальна ферка, ти що ти просто типу, відкриваєш тапку в пол в якомусь середньому повороті, і вона їде собі. У фери V6. А у мака? V8? Ось. І фера просто ну, дуже стабільніша, чувак. Мак, ти не можеш так від. Мак треба плавно їхати, а це не для мене. Мені потрібно натиснув і полетів собі. Все. Так, шановні, давайте. Всіх люблю, всіх обіняв. Все, зустрічаємось з вами V8. Ну, ось тому там і зовсім інший звук. Давайте. Всім добраніч, тихої, спокійної ночі. Пизда русні, а Україні слава. Давайте, тримайтесь. Па-па. Макро травіт. Да, безкоштовний, блядь. Давайте, добраніч.